Шановні брати і сестри, дорога церква Надія, сьогодні в нас свято Матері. Я звертаюся до всіх синів і дочок, які мають матерів і батьків, особливо матір, так як сьогодні свято. Поки вони живі і здорові, ми повинні їх шанувати. Багато років і багато ночей не доспала наша рідна матуся, яка виховувала нас і дала нам життя, народила нас. І тому то, поки вони живі і здорові, давайте ми будемо їх шанувати. Не будемо ми, як би сказати, такі скромні, щоб сьогодні пам'ятати про свою матір і піти купити якісь дорогі квіти, рози гарні і подарувати матері. Бо зачастую свого життя я знаю і багато був, як мати жива я, то мало хто її шанував. Але ж коли матері не стало, то вже готові впасти в могилу, квітами засипають. Сьогодні я пропоную вам, трошки прожив свого вже життя, і хочу сказати, що даруємо квіти, поки жива наша мати. Ну і не забуваємо і батьків. А як твоя мама показує тобі, що вона тебе любить, Віоліта? Допомагає. Каже лагідні слова. Готує їсти. Які якості у вашій мамі вам найбільше подобаються? Ласкаво відноситься. Лагідними словами. Добре. Ласкава, красива, лагідна. Добре, Тіма. Розумна. Розумна. Дана. Хоробра. Моя мама дуже терпелива, добра, неймовірно і гарна. Слова, які описують мою маму, це мудра, розумна, піклується про все, навчає, як потрібно, любить один одного. Слова, які описують маму, це розумна, добра, мила, дуже любить нас і спортивна, саме головне. Вкусно готовить їсти. Шановні діти, внуки, шануйте матір, моліться за матір, дякуйте, що вас вона ще жива, ваша мати. І молиться, і я знаю, що багато, багато продовжується життя ваше на цій землі, це молитва матері. Мати молиться. Я пам'ятаю в своєму житті, юначі роки були, приходив я не дозволяв собі десь там бути по клубах чи по дискотеках, але ж на вечірніх зібраннях, на з'їзних зібраннях, як нас казали на Західній Україні вечорки, ми молилися, плакали, нас ганяли, нас переслідували, ми десь на хуторах, там збиралися, молилися і приходили в 3 години ночі, в 4 години ночі, і я бачив, як моя мати з батьком моляться і споминають, і називають моє ім'я, наше ім'я своїх дітей. І тому то, нехай Господь всіх благословить сьогодні сини і дочки. Пам'ятайте, заповідь дуже серйозна від далекої сивини, і до старості вона буде працювати, і вона працює.
де написано: «Шануй батька і матір, і будеш довго жити на землі». Отож, якщо хочеш мати благословення і хочеш жити довго на цій землі, шануй свою матір і свого батька. І нехай Господь всіх вас благословить. Риси характеру, які я б хотіла унаслідувати від моєї мами, це терпіння, розуміння, турбота. І моя мрія, щоб в майбутньому, коли я вже виросту, щоб мама до мене могла приїжджати і ми могли проводити разом вечір. Я поздоровляю вас, шановні матері, а також і всі жінки, і молодих, які сьогодні вже одружилися і мають діток, ви вже мама. Поздоровляю вас, бажаю вам всього найкращого. Нехай Господь всіх вас благословить. І в ці нелегкі часи не забуваймо. Я прошу вас, я із життя беру, як сьогодні скорбно і тяжко, і важко дивитися, коли сьогодні є жива матір, і її так рідко посіщають, її так рідко звертаються до неї, і вона бажає ласкових слів, а також і батько. Мама, я бажаю тобі здоров'я. Мама, я бажаю тобі, щоб ти оставалась такою же гарною і такою щасливою. Не матері, бажаю щастя, здоров'я. Мама, бажаю тобі мудрості. Матуся, бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб ти була сильною. Мама, бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного життя. Шановні сестри, які мають це почесне звання мати, знаєте, цей день хочеться дійсно вас привітати з вашим днем. Тому що без вашої участі не було би нас. Мама, це настільки важливе не просто слово, але людина, яка найважливіша в твоєму житті, в житті кожної дитини, яка має маму. І цей день хотілося б вам побажати рясного Божого благословіння, щоб Бог укріпив вас, зміцнив вас. Дав вам сили трудитися, ви несете велику працю. Ми, чоловіки, десь частково стикаємось з тим, коли ми беремо на себе відповідальність, коли десь залишаємось з дітьми. І це декілька годин або декілька днів здаються такими важкими, що чекаємо чим найскоріше, коли прийде мама. І ви знаєте, в цей момент стаєш більше цінувати мамою, тому що розумієш, що мама переносить. Мама не досипає ночі, мама має постійні тривоги через те, що вона любить свою дитину. Хотіла перейняти її терпеливість і турботу, яку вона проявляє до нас. І риси характеру, які я унаслідувала від неї, це я лучше в хаті помию посуду або вберу кухню, чи буду ходити там з тряпкою і мить поли і готувати їсти. Ну, я би перейняла від мами терпіння, собі б хотіла більше терпіння, щоб більше старалася, все з любов'ю робила. Велике навантаження на вас через все життя проходить. І коли раніше не задумувалось над цими речами, коли сам став батьком і маю дружину, яка також є мати, бачу, скільки часу приділяється дітям. Неймовірна кількість сили, неймовірна кількість терпіння, неймовірна кількість уваги для того, щоб приділити кожному увагу і дати необхідне для тої чи іншої дитини. Чи це в малому віці, чи це в дорослому віці. Що мама робить для того, щоб ваш настрій став краще? Успокоює. Так. Ще пощекоче. Приготуєш те, що ти любиш.
обнімуть. Щось скаже, якісь гарні слова. Коли у вас поганий настрій, як вона вас підбадьорює, як вона вас наставляє, що вона вам говорить, коли у вас, ну, вам погано? О, я знаю. Коли в мене поганий настрій, я в кімнаті закриюся, мене ніхто не бачить, ніхто не чіпає. Оце саме головне просто. Да. Вона мене не чіпати і все. Якщо мене будуть чіпати, то мене ще хуже настрій стане. Просто мовчіть, ігнорте, не чіпайте і все буде окей. Завтра побачить. Ні, післязавтра всі побачать на великому екрані. Ми вас дуже любимо, люди, які нас дивляться. Рома, ми тебе прив'єкт, знаєш? Іноді, коли в мене поганий настрій, мама дасть якісь поради. Якщо погана ситуація якась склалася у школі або десь з друзями, вона дасть поради, як мені вийти із цих ситуацій і можливо, навіть поміритися з друзями, з якими ми, скажімо так, посварилися. Коли в мене поганий настрій, то мама мене підтримує, дасть якусь пораду, підніме мій настрій. Мати залишається матір'ю, поки вона жива. Вона навіть коли старенька і не може вже сили, ну немає сил таких, вона все рівно прагне чимось допомогти своїй дитині. Тому хай Господь вас благословить, зміцнить, укріпить на вашій дорозі, щоб ви не потомилися, тому що це важка праця. Хай Господь допомагає вам, укріпляє вас і нехай Він вас благословить силою, крепостю і здоров'ям. Будьте благословені. Всі ми бажаємо, всі ми любимо вас, і ми, старики, бажаємо, щоб нам були теплі слова від наших дітей і від наших внуків. І тому це життя. І це все небесний магнітофон пише, все записано, як ми виконуємо заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь всіх вас благословить. Бажаю вам, ну, я не знаю, чи правильно кажуть, довгих років життя. Це скільки Господь назначив нам жити на цій землі. Я бажаю Божого вам благословення. Нехай Господь всіх вас благословить. І так, з вашим святом. Ну, і в кінці, можливо, шашлики. Амінь. З Днем Матері! Ми вас любимо!